Захід з урахуванням усіх карантинних обмежень провели на площі Маяковського. Організаторами виступили Запорізький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Запорізької міської ради, управління патрульної поліції в Запорізькій області, управління боротьби зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми головного управління національної поліції в Запорізькій області, відділ ювенальної превенції та громадсько-правова організація «Егіда Запоріжжя». Під час акції мешканців Запоріжжя поінформували про проблему торгівлі людьми та розповсюджували інформаційні листівки відповідної тематики. Сьогодні в нас буде декілька локацій, на яких можуть всі мешканці нашого міста отримати інформацію про те, як забезпечити себе при виїзді за кордон, чи, можливо, працевлаштування в межах України. Тому що ми знаємо, що дуже багато випадків саме трудової експлуатації людей і торгівлі. На жаль, в третьому тисячолітті проблема торгівлі людьми досить актуальна. Погіршення соціально-економічного стану, впадок такий економічний, люди в пошуках кращої долі виїжджають за кордон, приймають або на територію України, приймають ризиковані пропозиції і потрапляють в ситуацію експлуатації безпосередньо. Загалом, в 2020 році за 6 місяців статистика значно збільшилась, на 30% вона виросла, 842 особи на всю територію України постраждали, отримали допомогу, точніше, бо це ті люди, які виявлені та отримали допомогу. Щодо трудової експлуатації, перш за все, потрібно перевіряти тих роботодавців, особливо, якщо робота передбачає виїзд за кордон, перевіряти їх через сайт Міністерства соціальної політики на факт наявності ліцензії на заняття таким видом діяльності. Фахівці радять, якщо людина потрапила у ситуацію, пов'язану із торгівлею людьми, негайно звертатися на короткий номер 527 із мобільного, де спеціалісти національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми нададуть інформацію стосовно суб'єктів, до котрих можна звернутися особі, де б вона не перебувала.